Привіт, друзяки! Сьогодні тема відео така трохи столярно-заготовочна. Там в групі піднімали питання, як поступати з спиленими бревнами і так далі, заготовля, сушка. Так, ну, в принципі, я сказав, що можна в кур'ї лишити ненадовго. От. І от якраз зараз є хороший приклад. Це мені Міша Деревідмідь з Запоріжжя прислав такі два кльоцики. От, це є глядічія. Ну, прислав він мені, здається, років два тому. Я гляну, там є відео записано. Гляну, подивлюся, яка то була дата. От, скільки пройшло часу. І воно практично в мене в майстерні. Ці два кльоцика пролежали. То є, нагадаю, глядічія, то типу як акація в нас, на наших теренах на Галичині такого я не зустрічав. От і хочу зробити огляд. От зараз, тобто знімати кору було достатньо важко, і я залишив її, тих два кльоцики в корі, для того, щоб менше рвало. То тут промазав клеєм ПВА торці. З обох сторін. Ну, бачимо, рвануло тут все-таки цей кусок. Так, достатньо нормально рвануло. Цей зберігся максимально цілісний. От зараз на ваших очах я здеру кору. І ми подивимося шашель. Що робить шашель і взагалі який там стан під корою. Я думаю, буде цікаво і вам, і мені також. Так, ну що, першу візьмемо цю. Коротше, не така то легка справа знімати кору з глядічії. От. Це достатньо тверде дерево. От. Що можу сказати? Ну, не бачу жодного сліда від шашеля. От тут його взагалі немає. Тріщина пішла вздовж. Тобто не спасла нас кора, не втримала від тріщини. От. Зараз я ще знімлю кору от з цього кльоцика. Тут мені здається також немає шашеля. Ну зараз побачимо. І на закуску я ще маю кльоцик. Горіха. Грецького. І побачимо, що там. Ну, зараз я ще той почищу, потім з горішком. Тут кора достатньо тонка. Вже краще відслоюється. Видно, що вона трошечки постаріла, скажімо так, і вже відслоюється краще, бо в тодішньому вигляді вона просто ніяк не піддавалася внимання кори. Я просто чому так вирішив провести таку. Є.
Ні, це мені здалося, що короїд вже дійшов. Думаємо, що тут нема короїда, тобто шашеля. Ну, зараз я то зачищу. Я чому так казав, що типу можна не знімати кору. Ну, я мав недавно такий момент. Я заготовляв вільху і ясень. От, минулої зими. То з вільхи легко здирається, ну, дошку, на дошку різали. З вільхи легко здирається кора, а от з ясеня достатньо важко. Я просто залишив на там весна, літо і вже от пізньою осінню я здер кору достатньо легко, і шашеля там не було, просто під корою чуть-чуть він там собі гуляв, я його здер, і тобто переклали дошки, і все окей. Ну, в принципі, мені здається, що в тверду породу не так скоро лізеть із шашель. Ну, зараз зачищу все до кінця, вам покажу, і потім ще на горіху подивимося, що там робиться. Так, ну що, бачимо тут шашельок. Так, трошки-трошки починає добиратися. От, ну нагадаю, вже майже 2 роки в мене, 1,5 року я там глянув. Ну, вже в мене лежить під корою. Бачимо. Бачимо, далеко він залізти не встиг. Ну, зараз голову скрутимо, да? Деревина достатньо тверда, от видно. Видно слід. Сліди видно від шашеля. Тобто він тут на краєчку почав вже шуршати. Ага, от. Тут ще. З краєчкою він тут почав вже шуршати. От, в принципі, більше ніде не видно. А, ще тут бачу, видно. А, тут видно. От тут почав добиратися. Тут з краєчку почав. З торця почав лізти. Получається, так? Да? Я ще оброблю антисептиком. Проти шкідників цих. Ні, це не шашель. Так, уважно дивлюсь. Ну, все рівно треба обробити. Нагадаю, він. Той кльосик лежить вже майже 2 роки в мене прямо в майстерні, тобто не на відкритому повітрі. От. Я думаю, що якби на відкритому повітрі там півроку, йому нічого не сталося б. Ну, грубо кажучи, підсумок такий, що тверде дерево, ну, на мою думку, не дуже то він сміло. Не дуже то він сміло і лізе. Тобто йому теж трошки важкувато добиратися по твердій породі. Ну, на мою думку. Я не знаю, от, в принципі, хто більше в темі може написати, але я практично показую, що відбувається. От. Тобто, в тому меншому то взагалі немає нічого. От. Ну, воно більш сухіше. От, покажу зблизька. Бачимо, ну, немає нічого. Там з краєчку трошки були сліди. На цьому то взагалі немає нічого. От. Що заміряємо заодно
вологість, скільки воно висохло. Так. Ну, показує 16, а? На торця. 17 показує. Це, напевно, сухіше. Ану. Ну, зараз така сира погода. Зима, але достатньо сиро. У мене в майстерні також не є. Ну, як то кажуть, не є стабільна температура. От такі дерев'яшки, така глядічія. Міша, дякую тобі. Щось буду робити з цього. От. В принципі, задум вже є. Походу, побачимо, що вийде. Так, да, ссылку на канал Міші я поставлю в описі до цього, під цим відео. Зайдіть, подивіться, там він творить багато чого цікавого. В основному там зв'язано з токаркою. І зараз на закуску зачищу ще кльоцик горіха і подивимося, що вийде з того. Отакий горішок. Щось з тим та й зроблю. Подивимося, що тут робиться. О, тут же шашель промишляє більше. Бачимо сліди. Зараз я зачищу все і подивимося, до якої степені він прогриз. Бачимо, гарно відділяється кора. У цьому горіху 2 роки. Даємо 2 роки. І сипеться вже. Ось такий вигляд. Дивимося, наскільки глибоко він проник. Ну, 15 вологість. 15 показує. Наскільки глибоко. Ну, він практично під корою. Тут під корою. Глибше не заходив. О, тут пішов глибину. Тут пішов глибину. От. Тут проскользив. Так, тут його вже нема. І тут ще бачу свіжі сліди. О. Ну, а коротше, горішок. Горішок за 2 роки. Він вже проскользив. Тут видно, теж пройшовся. Ну, бачимо, тут серцевина. Тобто, просто залишив для якоїсь цікавої речі. От тут видно, в торця зайшов. От. Так що гріх більше вже пошкодив.
Але я думаю, не біда. Тут можна буде ще щось придумати з тим горішком. Думаю, щось ми придумаємо. Обробимо антисептиком. От. Напишіть в коментарях, що краще, чим краще обробити від шашеля. Може, маєте якийсь свій провірений метод. Поділіться. От. Ну, а тут я на власних очах ви побачили, що відбувається з кльоцками. Зараз я попробую цей розколоти. Зараз розколю. Так, я її буду колоти. Отак. Така от деревина. Достатньо, ну дуже пахне. Бачите? Такий має червонуватий відтінок. Це такий, як акація в наших краях. Має трошки зеленкуватість таку. Тобто сімейство акацій. Ось так ніби. Це така в'язка деревина. От. Ну от так. Ну от так. Ну бачимо, на торці воно так позеленіло. От. Думка така, якщо в принципі в ідеалі, то да, звичайно краще зняти кору і так далі. Ну коли у вас там, допустимо, немає часу, чи тяжко здирається кора і так далі, то можна лишити, ну, буквально, але не надовго. Тверда порода може довше полежати. Оце практично рік лежали в курі. На дичі. А горіх 2 роки, ну, йому пощастило менше. От. Цей колоти я не буду. Може, якось по-іншому я розчехлю цю деревину. От. Ну, а ви пишіть свої думки, от, свої побажання, діліться своїми рецептами, провіреними часом, провірені часом, скажімо так. От, оце горішок, такий вже трошечки нормально його пожужжало. Шашель, ну але він такий, сам по собі вже був, можливо, ізначально вже мав собі достатню кількість. Ну, але для чогось пригодиться. От такі на сьогодні стружки. От такі на сьогодні. Така от на сьогодні інформація. Все окей, зустрінемось. Чао.